У Дніпрі готуються до Олімпійського року. Його проведуть 25 вересня у сквері Героїв. Обіцяють близько 30 спортивних локацій із видів спорту. Учасники зможуть зустрітися із титулованими олімпійськими чемпіонами та призерами. Серед них чемпіонка олімпійських ігор із фехтування Ольга Харлан та олімпійський чемпіон, а нині президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Він планує відвідати різні спортивні заклади міста за два дні – 24 і 25 вересня. У цьому році кількість заявок на участь в Олімпійському році перевищила очікування НОК, адже локації зможуть прийняти лише тисячі учасників. У нас стільки заявок на участь, але дуже погано, що ми всіх містити не можемо. Тобто, треба або міняти місце буде в наступний раз, або сквер розширити в наступному Олімпійському році. Хочу пригласити всіх наших горожан і жителів області, щоб брали своїх дітей, приїжджали, щоб діти бачили разные виды спорта. У нас будет предоставлено, скорее всего, гребля на тренажере «Концепт-2». Так как лодку принести тяжело, поставить посреди асфальта. И также я надеюсь, что подойдет наши звезды Екатерина Футрик-Тарасенко и Анастасия Коженкова, которые, ну, в принципе, основные звезды нашей гребли академической олимпийской чемпионки.